Українські рятувальники створили музей вибухонебезпечних предметів. Тут є мінометні міни, авіабомби, артилерійські снаряди та багато іншого. Зараз це все макети, але раніше кожен предмет був бойовий. Спершу музей створювали для того, аби ефективно навчати особовий склад. Ми створили такий музей, щоб людина могла побачити, пощупати, підняти, тому що на картинці воно все гарне. А по факту, коли займаємося розмінуваннями, пролежавши певний час в землі, в корозії, ржаве, важко определити тип, калібр боєприпаса, який підривник на ньому знаходиться, а це є дуже немаловажно. Тут можна дізнатися будову, наприклад, ось цього артснаряду. В розрізі жовта речовина – це йде вибухова речовина тротил. Тобто даний артснаряд калібру 122 мм, радіус розльоту осколків до 700 метрів, використовується на пушки рапіра, також на танках використовується, дальність польоту до 25 кілометрів даного боєприпаса. Він також йде окремого заряджання, тобто окремо заряджається в ствол снаряд і окремо подається гільза з пороховим зарядом. Тобто гільза у нас іменно під нього нема, але є на подобі, як під калібр 152 мм, тобто тут знаходиться повністю пороховий заряд. До того ж, тут проводять екскурсії для дітей. Ці макети привозять і до навчальних закладів. Малечі розповідають про те, які небезпечні знахідки можуть лежати у землі. Також діти дізнаються, що робити у випадку, якщо на них натрапили. Михайло Ільєв каже, що доволі часто на Чернігівщині знаходять артилерійські снаряди часів Другої світової. Калібру 45 мм артснаряди, так звані пушки 45-ки, часто ми на них виїжджаємо. Також є калібру артилерійські снаряди 76 міліметрів, тобто вони йдуть, іде гільза окремо, снаряд вилітає зі ствола, гільза залишається при вистрілі. Радіус розльоту осколків до 600 метрів. Даного калібру 45 міліметрів до 400 метрів. Найнебезпечніший, скажімо, по радіусу розльоту осколочно-фугасний снаряд калібру 152 міліметра, радіус розльоту осколків до 1000 метрів. Тут є різні типи ручних гранат. Німецька зброя, зокрема, міна М-24 1942 року. Свастика, орел німецький є, знаходиться також. Наші міни, ручні гранати, як всі привикли, я дітям, коли екскурсії провожу, показую, розказую. Всі привикли, що це лімонка, я кажу. Це всі ви говорите лімонка. Це є ручна граната F1. Радіус розльоту осколків до 200 метрів. Нерідко на теренах Чернігівщини знаходять гранати РГД-33. В основному знаходяться отакі гранати, це РГД-33, 33-го року випуску граната. Вони йдуть як з додатковою рубашкою, якщо ви бачите, з насічками, для чого? Для ураження живої сили противника, додаткові осколки. І також вони йдуть без них, як от, наприклад, граната РГ-42, скажімо так, це та ж сама модифікація, тільки 42-й рік, її удосконали, забрали лишню вагу з неї, забрали ручку, поставили простий підривник. Здебільшого вони вже у зведеному стані. Транспортувати їх небезпечно, тому сапери знищують ці боєприпаси просто на місці. Буває, що їх знаходять у населених пунктах. Особливо часто це стається у весняний та осінній період, коли орють поля та копають городи. Михайло Ільєв каже, що часто вибухонебезпечні предмети знаходять шукачі металу. На місце прибуває група саперів, яка і знешкоджує гранати. Є у нас для цього спеціальні автомобільні шини, які зв'язані між собою. Ми засипаємо пісок для того, щоб радіус осколків під час детонації гранати зменшився або взагалі його не було. Якщо одна граната, ми можемо її спокійно знешкодити, нікому ніякої шкоди не нанесемо, ні людям, ні прилеглій території. Чимало у музеї сучасної зброї, зокрема тієї, яку сапери знаходили під час розмінування у зоні ООС. Наприклад, протипіхотні міни ПМН-2. Михайло Ільєв каже, що вони заборонені Женевською конвенцією. Ці міни мають пластиковий корпус і зроблені так, що металодетектори їх просто не бачать. Коли людина на нього наступить, вона не загине, але залишиться без нижньої кінцівки ноги. Коли працюють на мінних полях, якщо знають, що є ПМН-2, в основному сапери працюють вручну за допомогою так званих щупів. Тобто людина стає на коліна, на колінниках, і за допомогою рейки, спеціально в нас є рейка, тобто прохід сапер робить метр. Тобто відбувається певна територія, участок 10 на 10, на якій працює одна людина. За допомогою щупа під углом 45 градусів прощупується кожен сантиметр землі.
Михайло Ільєв розповів про випадок, коли він разом зі своїм розрахунком був у відрядженні на Луганщині. Тоді надійшов сигнал від військових, що при розвороті колони в польовому масиві підірвався хамер. Саперів відправили, аби ті обстежили територію, щоб прокласти безпечний шлях для пожежного автомобіля. Ми прибули на місце, значить, спрацювала протитанкова міна ТМ-62М. Як ви бачите, от воно в металевому корпусі. Вибухова речовина тут 7,5 кілограм. Хватає для того, щоб повністю, ну, скажімо так, не розірвати танк, але вивезти його з бойового становища. Також вийшло, що хамер розвертався, наїхав заднім колесом, спрацювала міна. З 5 чоловік ніхто не вижив. Також в хамері знаходився боєкомплект. І після додаткового обстеження ми знайшли ще одну протитанкову міну. У музеї також експонується град калібру 122 мм, що використовується в зоні ООС. Всі бачать їх по телевізору, але ми дітям стараємось показати вживу, що довжина його 2,20, де знаходиться бойова частина, в подальшому знаходиться реактивне топливо. Особливо, тобто ми розказуємо дітям, що вони як стартує, загорається, вилітає і потім йде детонація із-за головного підривника. На різні свята сапери вивозять макети боєприпасів на Красну площу, дозволяють охочим поміряти бронежилети, посидіти в автомобілі.